А вже завтра, 21 травня, нашу країну накриє циклон Аксель, який з собою принесе дощі грози і навіть похолодання. Про це повідомляють синоптики. Найбільш ймовірними дощові опади будуть на заході України, а також на Вінниччині, Житомирщині, Київщині, Чернігівщині, в Кропивницькому та районах. Місцями дощитиме на Черкащині та Одещині, а також в Криму. Нарешті території без опадів. Разом з тим, на заході та півночі температура повітря опуститься в день в середньому до 20 градусів тепла. На кілька градусів тепліше буде в столиці країни. На півдні та сході тим часом стовпчик термометра триматиметься на подільці в плюс 25-30 градусів. Часом дощі супроводжуватиме поривчастий вітер і грози. Тож будьте обачними.